У Лондоні живуть мільйони людей. І як будь-який мегаполіс, він і далі розширюється. Парки міста – це його легені, де люди можуть насолодитися природою. Та чи часто ми дозволяємо собі просто посидіти серед дерев і послухати щебетання птахів? Британські вчені вирішили науково довести позитивний вплив прогулянок на свіжому повітрі на психіку. Команда з Інституту психіатрії, що в Лондоні, розробила додаток, за допомогою якого можна стежити за пересуванням і настроєм понад 100 учасників дослідження. Під час тижневої програми люди відповідали на запитання про своє середовище і душевний стан, а GPS-трекер відстежував їхнє точне місце розташування. У міських жителів більший ризик розвитку психічних відхилень. Наприклад, у містянина втричі більше шансів захворіти на психоз, ніж у того, хто живе в сільській місцевості. Чого ми не знаємо, так це того, які конкретно аспекти міського життя збільшують цей ризик. Впливати на психіку може все – від архітектури і транспорту до загальної ситуації в місті. Учені вважають, чим більше місто, тим більше ризик. Ми бачили дослідження, під час яких людину перевозили з міста в сільську місцевість, і її стан поліпшувався. Ми також бачили, що ризик зростає зі зростанням розмірів міст. Тепер учені готуються до клінічних досліджень. Під час експериментів за станом учасників стежитимуть лікарі. Водночас новий додаток допоможе відстежувати думки і емоції людей і зіставляти їх з отриманими під час дослідження даними. Інтуїтивно ми все розуміємо, що природа добре на нас впливає, але не вистачає фактичних доказів, згідно з якими можна було б здійснювати міське планування. Дослідження проводили як серед здорових людей, які вважають, що схильні до ризику психічного захворювання, так і тих, хто вже потерпає від душевних недугів.